поговоримо про дуже хороші новини. Зокрема, президент України Володимир Зеленський підтвердив передачу Україні американських танків «Абрамс». Про це глава держави написав на своїй сторінці в телеграм-каналі. Він додав, що танки вже готуються підсилити наші бригади. Окремо Зеленський подякував союзникам за виконання домовленостей. Раніше про передачу танків «Абрамс» написало The New York Times. Як зазначає видання, першу партію танків доставили в Україну на кілька місяців раніше початкових оцінок і вчасно, щоб використовувати їх у контрнаступі Збройних сил України. Джерело видання повідомило, що решта «Абрамсів» будуть відправлені вже найближчі місяці, зазначивши, що доставлені в Україну танки були першими з 31, які адміністрація президента Джо Байдена пообіцяла надіслати. Однак невідомо, скільки саме танків доправили наразі в Україну. Я нагадаю, що у березні представники Пентагону повідомляли, що передачу танків хочуть завершити до осені 2023 року. Незабаром колишній міністр оборони України Олексій Резніков заявляв, що «Абрамси» не будуть брати участь у цьому контрнаступі. Проте вже згодом стало відомо, що військовослужбовці Збройних сил України, які проходять навчання з експлуатації американських танків на базі в Німеччині, можуть бути готові до бою вже за кілька тижнів. Отож, далі треба поговорити про те, чим особливий танк «Абрамс», а це американський танк третього покоління, першу версію якого прийняли на озброєння ще у 1980 році, однак після цього він ще не один раз проходив модернізацію. Однією з головних особливостей цього танку є його броня, яка була створена на основі розробки «Чопхед» від британських фахівців. Техніка покрита композитною бронею зі сталі, кераміки та кевлару, а також може додатково покриватися захистом надходової та кормової частинами та паливними баками. Танк також оснащений балістичною системою керування вогнем, в його приціл вбудований лазерний далекомір і тепловізійний прилад. Є також у нього газова система захисту від пожеж і детонації боєкомплекту в разі підбиття танка. Головним озброєнням «Абрамса» є 120-мм нарізна гармата М68, яка може пробити броню товщиною 650 мм. Також я хочу розповісти про те, що внаслідок удару по російському штабу у Севастополі був ліквідований командувач Чорноморським флотом РФ Віктор Соколов, а також 34 російських офіцери. Такою інформацією поділилися сили спеціальних операцій. Окрім цього, ще 105 окупантів було поранено, а будівля штабу більше не підлягає відновленню. Також в ССО оновили інформацію щодо втрат противника внаслідок атаки по великому десантному кораблю «Мінськ». За їхніми даними, на наступний день ВДК мав вийти на бойове чергування, а тому на ньому був присутній особовий склад. Як результат, внаслідок удару було знищено 62 російських загарбників. А я нагадаю, що ЗСУ завдали удару по штабу Чорноморського флоту РФ 22 вересня. Цю інформацію тоді підтвердили у Центрі стратегічних комунікацій. Як результат, за даними РОЗМІ, внаслідок удару постраждало щонайменше 6 окупантів. При цьому пропагандистський ТАСС повідомляв, що до місця інциденту тоді вирушило понад 20 швидких. Своєю чергою у Міноборони РФ заявили про загибель лише одного російського офіцера, якого згодом перевели у ранг зниклих безвісти. Деякі телеграм-канали писали, що ним є командувач Чорноморського флоту РФ Віктор Соколов, бо нібито одна з ракет влучила прямо у його кабінет. Що стосується удару по великому десантному кораблю «Мінськ», то ця атака сталася в ніч на 13 вересня. Окрім ВДК, наші хлопці тоді влучили і по російській субмарині «Ростов-на-Дону». Як результат, за даними осін дослідників, обидва плацзасоби не підлягають відновленню. Пізніше командувач повітряних сил Микола Олещук натякнув, що атаку провели за допомогою далекобійних ракет «Шторм Шедоу» або «Скальп». Таким чином РФ втратила командувача флотом вперше з 1904 року. Про таке написало Defense Express. Зазначається, що востаннє це сталося ще під час російсько-японської війни, коли загинув віце-адмірал Степан Макаров. При цьому він перебував у цьому статусі тільки з 1 лютого по 31 березня, а реально командував тільки з 24 лютого, тому що майже місяць допливав до порту, до Порт-Артур. Сама загибель командувача сталася на борту броненосця Петропавловськ, який вибухнув на міні. Зазначається, що за час обох світових воєн жоден командувач російським флотом не загинув, а ми його легко ліквідували двома або трьома ракетами «Шторм Шедоу» або «Скальп». На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео.